Негода на Хмельниччині. Енергетики відновлюють електропостачання в частині населених пунктів. Та що прогнозують метеорологи щодо подальшої погоди в області? Від сільськогосподарської техніки до вибухотехнічних костюмів. Як хмельницьке підприємство стало виробником військової амуніції? Збирають перший врожай огірків. Училище у Хмельницькому облаштувало теплиці та вирощує овочі за голландською технологією. 18 людей із різними травмами були доставлені до Волочиської центральної районної лікарні внаслідок аварії автобусу «Неоплан». Про це Суспільному телефоном розповів директор лікарні Віктор Чубар. За його словами, троє травмованих нині перебувають у реанімації в стані середньої важкості. Їх стан стабілізується. Усі інші дорослі були доставлені до різних відділень травматологічного і хірургічного профілів. Також до лікарні потрапили двоє дітей віком 9 та 14 років. Їх стан задовільний. Нагадаю, сьогодні, 28 березня, в аварію потрапив пасажирський автобус. ДТП сталося на Волочищині. За словами начальниці сектору комунікації поліції Хмельницької області Інни Глеги, попередньо встановлено, що водій автобуса «Неоплан» з сполученням Варшава-Одеса не впорався з керуванням та з'їхав у кювет, після чого автобус перекинувся. За інформацією поліції, у салоні автобуса було 25 пасажирів, серед яких двоє дітей. 250 населених пунктів були знеструмлені станом на 15-ту годину внаслідок сьогоднішньої негоди на Хмельниччині. Про це Суспільному Хмельницький розповіла заступниця директора зі зв'язків з громадськістю «Хмельницькобленерго» Олена Гриневич. Найбільших ушкоджень зазнали мережі Ізяславської, Старокостянтинівської, Красилівської та Віньковецької громад. До аварійно-відновлювальних робіт залучили 76 бригад та 149 одиниць техніки, розповіла Олена Гриневич. Вона говорить, поривчастий вітер і далі завдає ушкоджень електромережам. Енергетики продовжують усувати наслідки негоди. Інформацію про пошкоджені електромережі, каже Олена Гриневич, треба надавати до кол-центру «Хмельницькобленерго». І ні в якому разі не торкатися проводів та не підходити до них близько. Сьогоднішнє погіршення погодних умов, за словами начальника обласного центру з гідрометеорології Юрія Вороновського, є типовим явищем для березня. Зокрема, зниження температури, каже, спричинене виходом активного південно-західного циклону. Циклон сьогодні вранці проходив через центральну територію України. І коли Хмельниччина опинилася в тиловій його частині, почався такий заток холодного повітря з північних районів. Тому температура повітря стрімко почала знижуватися, і той дощ, який випадав вночі, стрімко перейшов в сніг, мокрий сніг з таким незначним утворенням снігового покриву. За словами Юрія Вороновського, завтра циклон покине територію області та холодна погода зберігатиметься. Пориви вітру подекуди сягатимуть 15-20 метрів за секунду. 30-го числа ми очікуємо короткочасне припинення опадів. Цього дня ми чекаємо, що буде погода без істотних опадів. Вітер трошки стихне, проте вночі ще за рахунок прояснень буде доволі холодно, від 3 до 8 градусів морозу. Вдень вже розпочнеться адвекція теплого повітря і температура підвищиться до 5-10 градусів тепла. Ну і починаючи з п'ятниці та на вихідні дні, ми очікуємо подальше підвищення температури повітря. І вже в неділю вона становитиме вночі 1-6 градусів тепла, в день 9-14 градусів тепла. Щоправда, в ці дні, починаючи з п'ятниці та впродовж вихідних днів, ми очікуємо погоду з невеликими дощами. Сьогоднішня денна температура порівняно з вчорашнім днем знизилася на 10 градусів. Пориви вітру, розповів Юрій Вороновський, в області сягали до 20 метрів за секунду. Внесення змін до бюджету – головне питання порядку денного, яке розглядалося на позачерговій 25-й сесії міської ради. Про це розповів хмельницький міський голова Олександр Семчишин. За його словами, цьогоріч є перевиконанням бюджету по першому кварталу. Частина заощаджених коштів залишилася з минулого року. Їх сьогодні перерозподіляли. Сьогодні ми виділили 103 мільйони гривень для наших військових частин, які базуються в громаді силових структур, і загалом сума, яка виділена на підтримку військових в цьому році, складає вже 141 мільйон гривень. Добротна сума в цьому році передбачена на заходи енергозбереження термомодернізації. Це майже 200 мільйонів гривень. Це та ж додаткова сума до тієї, яку ми виділяли на початку року. Утеплення і повна термомодернізація 6 навчальних закладів, а також корпусів міській лікарні, інфекційній лікарні, корпусів в закладах соціальної сфери. Понад 200 мільйонів гривень виділено
на підготовку, по суті, до нового опалювального сезону. 100 мільйонів гривень ми виділили на капітальні ремонти і будівництво нових укриттів. Ми плануємо збудувати 12 нових укриттів. 181 мільйон гривень виділені на придбання спецтехніки і комунальної техніки, в тому числі 10 нових автобусів, які будуть працювати на маршрутах нашого міста. 12,5 мільйонів гривень виділено на оздоровлення дітей. 2,5 майже мільйони гривень виділено на програму підтримку волонтерства і громадських ініціатив. 17 мільйонів гривень виділено на житловий фонд, зокрема, це капітальні ремонти ліфтів, ремонти дахів по співфінансуванню. 72 мільйони гривень додатково виділені на ремонти медичних закладів і понад 30 мільйонів придбання нового медичного обладнання. Понад 50 мільйонів гривень ремонти в закладах освіти. Підприємець Хмельниччини Сергій Міняйлук до війни виготовляв сільськогосподарську техніку. З початком бойових дій в Україні переформатував підприємство під виробництво засобів захисту та тактичного спорядження для військових. Я займаюся з 2014 року всякими різними тактичними речами, бронезахистом, там бронюванням автомобілів, мішенями. Ну там, де літають пулі, ми їх зупиняємо. Да? А перший бронежилет з'явився в 2015-му. Потім то була бронепластина, потім був кожух бронежилета, потім ми почали робити тактичне спорядження. У перші місяці широкомасштабного вторгнення підприємство працювало цілодобово. Директор розповідає, нашим захисникам катастрофічно не вистачало засобів індивідуального захисту, зокрема бронежилетів. Любий бронежилет складається з двох речей. Це кожух, саме чехол, його функціонал, як він розміщує самі бронеелементи. Потрібно розуміти, що бронежилет – це всього-навсього підняття шанс. Якісний бронежилет, правильно одітий бронежилет і знання, як захищатися, тобто вони дають сукупності захист. Ну, ще має бути вдача, напевно. Ворога потрібно знати не тільки в лице, але й мати уявлення, як і чим екіпірований російський солдат, каже Сергій. Деколи приходиться тестувати такі речі. Це якби трофейний бронежилет з Луганської області. Ну, так бронежилет ворога. Це таке було калька на щось американське, але вже в російській реалії з китайських матеріалів. Скажу так, що ворога не потрібно недоцінювати. Вони працюють, нам потрібно працювати більше. Я не можу зараз сказати, що там, ну, так би, чмобіки і спорядження неякісне. Є якісні речі, є речі, які якісніші, ніж у нас. Нам є над чим працювати. Компанія Сергія співпрацює з силами спеціальних операцій, а також з усіма підрозділами ЗСУ, які беруть участь у бойових діях. Хмельницьке підприємство розробило і виготовляє власну модель бойових штанів з інтегрованим захистом коліна, а також вибухотехнічні костюми, говорить виробник. Ми почали робити більш серйозніші речі, це там вибухотехнічні костюми, да, там, тобто, які захищають людей від підривів мін, там саморобних вибухових пристроїв тощо. Тобто в світі ну, 6 компаній займаються типу, цією історією так, щоб комплексно зробити в двох видах і повний цикл виробництва. Ну, шоста ми. Сергій каже, в умовах війни багатьом цивільним людям, аби подбати про захист життя своїх рідних, довелося в тій чи іншій мірі стати спеціалістами з засобів індивідуального захисту. Говорить, потрібно мати знання, аби не потрапити на гачок шахраїв. Єдине, що потрібно однозначно в цьому розуміти, це прив'язувати до слова «засоб індивідуального захисту», прив'язувати слово «відповідальність». Відповідальність виробника, відповідальність продавця. Мені дуже прикро і незрозуміло, чому українці, от, до прикладу, коли купують телевізор, їм кажуть, от там паспорт. А що відноситься до засобів індивідуального захисту, до прикладу, шолом, бронежилет? На превеликий жаль, ми тут з легкістю піддаємося на якісь інтриги. Помилка в виробництві цих речей може коштувати комусь життя. На наше прохання Сергій погодився наглядно показати захисні властивості китайського трофейного шолому. Це просто не скільки тест, скільки щоб було розуміння. Ціна питання може бути життя. Тут майже пробиття, залишилось чуть-чуть, але ось це потрібно пам'ятати і розуміти. Наталія Поляниця, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький. Це навчально-виробничий комплекс Вищого професійного училища номер 11. Тут на 600 квадратних метрах теплиці комплексу ростуть 1100 пагонів огірків, розповідає першокурсник, що навчається на овочівника, Владислав Завротний. Хлопець каже, у теплиці майже щодня. За нами закріплений ряди, на яких ми працюємо. Ми повинні підв'язувати огірки, збирати огірки,
кожен раз ми повинні протирати жолоба, самі мати, на яких ростуть рослини, щоб це все було гігієнічно і не розвивались ніякі хвороби. Першокурсниця Олександра Воробйова відповідає за третій ряд. За її словами, у кожному рядку 100 пагонів огірків. Таких рядків у теплиці 11. Ми підливаємо мати, в кожному маті має бути по 16 літрів води. Ми миємо жолоба, підливаємо все, ми обриваємо, пасинкуємо. Калібруємо. Пасинкуємо, це ми відриваємо всякі зайві листочки, так що воно не розросталось, а росли тільки верх. Майстер виробничого навчання Людмила Забармеха поливає рослини. Каже, частота поливу залежить від погоди. Якщо сонячна погода до 10 разів, якщо в похмуру погоду до 6-8 разів, під одну рослину ми маємо дати до 100 грам поживного розчину. Огірки ростуть з січня, розповідає старший майстер Галина Дмитрук. Ми спочатку їх висаджуємо, насіння висаджуємо. Січень, лютий, березень, вже березні вони починають давати плоди. За словами Галини Дмитрук, у теплиці ростуть виключно огірки. Огірки з другими рослинами не можуть бути. Ми в день можемо збирати 10-15 кілограм, поки. Якщо б урожай хороший був, то ми можемо з рядочка збирати кілограм 10. Тепличний навчально-виробничий комплекс збудували кілька років тому, каже директор вищого професійного училища номер 11 Василь Селізар. Декілька років назад це була площадка, яка не використовувалася, але сталося так, що був запропонований проект Європейського банку реконструкції і розвитку по співфінансуванню. Це тепличний комплекс площею 600 метрів квадратних, який практично збудований з обладнання нашого італійського, в якому застосовуються голландські технології. За словами Василя Селізара, перед початком роботи теплиці вивчали досвід українських підприємств-виробників та аграрних вузів. Понад 1,5 мільйона ще потрібно коштів для того, щоб зробити повністю мікроклімат автоматичний. На сьогоднішній день ми допрацювали власними силами і зробили таким чином, що в нас підтримується мікроклімат ручним способом. Керівникам соціальних та навчальних закладів Василь Селізар проводить екскурсію теплицею. Одна з її учасниць розповідає, чому вони сьогодні тут. Побачити, як ростуть, як зароджуються ці огірочки. І сьогодні наші діти будуть ласувати, і ми будемо дякувати. Центру професійно-технічної освіти сфери послуг нині передали першу партію огірків, каже директорка закладу Евеліна Царьова. З перших днів війни, майже рік, ми здійснюємо комплексні обіди для внутрішньопереміщених осіб. І саме співпраця з вищим навчальним закладом відбувається в напрямку передачі овочів, які виготовляються в даному закладі, для приготування комплексних обідів. Нині у теплиці ростуть два види огірків, каже директор училища. Це є довготілий огірок і є огірок корнішон. Десь з серпня місяця ми спробуємо висадити вже помідори. Плануємо на сезон, практично до кінця навчального року, забезпечити школи нашого міста такою відповідною продукцією, яку сьогодні ми вирощуємо тут. Ми провели експертизу і наша продукція, будемо говорити, визначена як придатною, в якій немає жодного грама нітритів, нітратів, тому вона екологічно чиста. Наталя Сідова, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соцмережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.